ми розпочинаємо нашу трансляцію матчу. Харківське «Динамо» на домашній арені на Салтівському льоду прийматиме хокейний клуб «Кременчук». Вона відлетіла до олійника. Олійник розвертається і готує собі кидок, кидає, влучає у суперника. Це Бєльський. Ще одне накидання від синьої лінії. Штурмують динамівці ворота Кременчука. Худяков. І тут більше кременчужан, тому вони прямують у свою нову атаку. Севрюгін. Севрюгін. Пас під кидок. І Гурко. Фурса. По борту шайба нерівність якусь там влучає і через те не проходить передача, але вже наступним темпом Кременчук доводить шайбу до п'ятака і відкриває рахунок. На льоду Зайцев, Кисельов, Фурса, ланка, яка відзначилася і зараз може відзначатися Зайцев і робить це. Прохід Зайцева через усю оборону «Динамо», через всю четвірку. Хвилинна розслабленість динамівців або ж Кременчук на якусь мить додав у активності. І це все матеріалізувалося у дві закинуті шайби. А може бути і третя? Є третя. Поліщук відзначається. У другому періоді олійник набирає швидкість паралельним курсом. Вчить Колядинський. Потрібно відігрувати одну шайбу. Колядинський! Зайвих роздумів атакували кременчужани, шайбу відібрали, а тут відпрацював уже Колядинський, непогано розвернувся, кидок, ближній кут. Віддає на ворону, ворона зміщується в центр, шайбу утримує і передача проходить, кидок, ближній кут, Гурко. Лісін зачепив Поліщука у своїй зоні, але не буде вилучення. Поки що взагалі без вилучень у другому періоді, дуже дисципліновано грають обидві команди. Кривошапкін простріл і це четверта шайба. Відзначається Олексій Красильников, але значна заслуга у цьому взятті воріт Кривошапкіна. І вже більш повільному темпі розіграш більшості продовжується. Толстушко не став кидати. Ось тепер накидає і гол. Ось пас на Толстушка. Той показав, що кидатиме, але зробив паузу із кистей. Накидає. Вдасться забити кременчужанам і чи заб'є «Динамо». Олійник зараз міг дати відповідь на друге питання, але Гордюшин рятує свою команду. Знову Олійник. Пас на п'ятак, де немає нікого з його партнерів. Лісін на синій лінії лише підбирає. Олійник підібрав із незручної. Ну, шедевральна шайба насправді. Обіграв двох. Встигає зберегти, ні, не встигає, піднята рука лінійного, тому торкатися також було не потрібно. Савченко в меншості. Кременчук закидає шосту шайбу буквально за лічені секунди. Савченко, хороша передача і ще один шедевральний гол.